Страшна аварія в Києві. Таксист влетів у відбійник, а в салоні машини були дві пасажирки. Одній 28, іншій 29. Обидві в лікарні з переламами. Там і сам водій, але злякавшись відповідальності, збрехав, що не працює в таксі. Дізнався лише тоді, коли компанія звинуватила його в крадіжці автомобіля і переклала відповідальність на нього. Ірина Драбок, докладніше. Відділення АРА-1, АРА-2 на виїзд. Вулиця Нова Константинівська, 8, ДТП. Я видела, как мы врезались в отбойник. Он просто, ну, прямо въехал ровно. Все. Таксі з двома пасажирками влетіло в бетонний відбійник. Юлію та Наталю затисло в машині. Вийти зміг лише водій. Там ще осколки валяються, вон знак новий вже стоїть. Очевидно, що треба було водителю повернути на мост, як би заїхати, а він врізався, виходить, в этот бетонний забор. Це рятувальник, який витяг дівчат. Спецоперація тривала 10 хвилин. Ми його не розпілювали. Нужно було його акуратно, ну, транспортувати, отодвинути сидіння при помощі гідроінструмента і теж извлечь його, достати з машини. Сотні і тисячі людей кожен день їздять в машинах таксі. І, ну, це могло пройти з кожним. Юлія у тяжкому стані в реанімації. В неї забій головного мозку, травмована грудна клітина та стегно. У мене Юля стояла під очима, тому що я бачила це все. Цілодобово біля Наталі чоловік. Жінка й досі в шоковому стані. Їй вже зробили операцію на стегні. Попереду ще одна. Наташа, яка має в своєму діагнозі перелом хребта, вона потребує оперативного лікування перелому хребта, тобто стабілізації. Того дня вони викликали таксі, поверталися з роботи по домівках. Кілька разів їм змінювали машину. Зрештою, замовлення підтвердили. Ось СМС. Приїхала машина, ми сіли в неї. Спочатку прийшло сообщення, що буде така-то там машина. Буквально через 5 хвилин перезвонив оператор і сказав, що буде заміна машини, її не буде. Пройшло минут 5, ну, або там 10, не знаю. Прийшло повторно те ж саме сообщення. Та після аварії водій, який в'їхав у бетонну огорожу, заявив, у таксі не працює, а дівчат підібрав на дорозі. Це мама Сергія, він був за кермом в день аварії. Жінка визнає, син – таксист. Він там працював, ну я не знаю, як він там офіційно чи в них. Він працював в них по паспорту, машина була їхня. А як називається таксі, ви знаєте? Мілана. Згодом власник служби таксі взагалі відхрестився від Сергія і звинуватив його у крадіжці автівки. Тоді чоловік зрозумів, компанія його кинула на призволяще. І визнав, дівчат таки взяв за викликом, а у таксі працює за договором. Запевняє, машини не крав. Нереально у нас машини з бази, розумієте? На машині стоїть трекер. Маячок стоїть, це ж він, типа. Там договор був. У вас є на руках цей договор? У мене на руках його немає. Вам копію не видавали? Ні. Ви свою вину признаєте? Звісно, так. Да. Ми намагалися зв'язатися з керівництвом служби таксі, щоб дізнатися, чому відхрещується від свого співробітника. Та в них часу на розмову не знайшлося. Поки його немає, точно сказати, коли він буде, я не можу вам. Сергій у тій самій лікарні, що й дівчата, теж має травми. Струс мозку, травмовані ноги. Як в'їхав у бетонну стіну, не пам'ятає. Там освітлення погано було, погода погана була. Як, іменно, що сталося, чому руль повернув вліво, я сказати не можу. Рідні дівчат бідкуються, гроші на лікування закінчуються, тож подаватимуть до суду. У поліції кажуть, відкрили справу. Якщо провину доведуть, водію таксі загрожує від 3 років позбавлення волі. І додають, це не поодинокий випадок, але довести правду важко. Знаючи наразі, як у нас працює служба таксі, грубо кажучи, їдучи за кермом, будь-яка людина підключитися через інтернет-сервіс і може там на деякий час стати таксистом. І, як правило, ці всі договори – це на рівні таких договірних відносин, які не мають за собою якогось там підґрунтя такого юридичного. Після аварії Сергій став безробітним та попри це обіцяє шукати гроші на лікування дівчат. Ірина Драбок, Валерій Ратушнюк, Олексій Синельников, програма «Вікна», СТБ.